і в столиці продовжується укріплення пам'ятників культурної спадщини. Напередодні захисні конструкції встановили на пам'ятниках князю Володимиру, Самсону на Подолі і завершується укріплення фунікулеру, які ще культурні об'єкти захистять від можливого руйнування російським окупантом. Дізнаємось від Миколи Полосіна. Зараз колега з нами на зв'язку. Вітаю, Колю. Так, я бачу, ти на Софійській площі. Там що, привіт, пам'ятники привіт, Хмельницькому привіт, будуть укріплювати? Ну, дійсно, знаєте, за ініціативи мера Києва Віталія Кличка, а також директора департаменту захисту культурної спадщини Олександра Никиряка, вже другий день поспіль у Києві продовжується захист культурних пам'яток. Дійсно, ти сказала, хто був захищений вчора, так? Ну, а сьогодні робоча така група перейшла на не менш важливі наші пам'ятки. Це і Богдана Хмельницького, так, на Софійській площі. Далі, трохи далі, біля Михайлівського собору, це княгиня Ольга, звісно, ну і на Подолі, до речі, також сьогодні укріплюють пам'ятник Петруса Гайдачному. Це такі три точки на сьогодні. Взагалі, друзі, протягом найближчого часу ця ініціативна група, яка складається з бізнесменів, з волонтерів, з активістів, з містян, вона буде працювати над тим, щоб укріпити близько 30 пам'ятників. Це і Тарасу Шевченку, і Миколу Гоголю, і Лесі Українки, та багато інших. Є певні нюанси укріплення, наприклад, пам'ятник Богдана Хмельницького, він укріплюється в тому числі дерев'яними палетами, так, дерев'яними плитами такими. Якщо ми кажемо про пам'ятник княгині Ользі, то він укріплюється мішками з піском, а також з мукою, і зверху самі фігури будуть, власне, ще покрити тканинами. В чому нюанси, в чому, скажімо так, унікальність роботи захисту кожної з такої пам'ятки, давайте послухаємо одного з кураторів цього проекту, можна сказати, волонтера Миколу Вір'яєва. Давайте зараз послухаємо. В кожному об'єкті є своя специфіка. Наприклад, тут буде піднято щитами і закрито, тому що якщо буде вибух, він буде десь на рівні землі. І ми розуміємо, що ми закриваємо від осколків пам'ятку. А верхня частина пам'ятки буде обмотана спеціальною тканиною. І ми розуміємо, що від будь-яких вибухів, які буде поруч, від осколків ми захищаємо. Якщо є пряме попадання в пам'ятку, то не одна тканина, не одні щити вони не допоможуть. Друзі, також варто відзначити, що на деякі, наприклад, пам'ятки, наприклад, як пам'ятник Богдана Хмельницького, створюється окремо ескіз. І потім по цьому ескізу встановлюється необхідне захисне укриття. А є такі пам'ятники, які укріплюються без ескізів. Зараз, наприклад, в ці дні, сьогодні, якщо ми укріплюємо так всім Києвом ці три пам'ятки, про які я сказав, то інші пам'ятки вже готуються. Тобто, залучаються люди, залучаються матеріали, залучається техніка, робляться, знову ж таки, ескізи, щоб найближчим часом, якомога швидше, бо, не дай Боже, так, російські окупанти захочуть трохи ближче наблизитись до серця України, то щоб всі, в тому числі культурні наші надбання, були захищені. І також ініціатори дуже дякують бізнесу і тим людям, які долучились. Давайте послухаємо. Хотів би передати дуже велику вдячність щиро киянам, тому що я особисто прийняв біля 60 дзвінків від киян, які чим хто може, готові допомагати. І альпіністи, дуже дякую альпіністам, і прості кияни, які зараз складають пісок на Ользі, і бізнесмени, і будівельники, і транспортники. Ну, власне, друзі, отаким всім Києвом, всіми ініціативними людьми, так, ми беремося і захищаємо і Київ, і його культурне надбання. Тому зараз ви бачите і чули все на власні вуха і на власні очі. Далі, протягом найближчого часу, до 30 пам'ятників культурного надбання будуть укріплені і захищені, як і ми всі з вами. Ілон, тобі слово. Дякую, Микола. Микола Полосін розповів нам, як захищають культурні пам'ятники в столиці. Дійсно, про це варто подбати. Особливо турбує, наприклад, мене Софія Київська, тому що сама споруда – це вже історична пам'ятка 11 століття. Тому дуже важливо її також зберегти, щоб ця орда на неї не напала, ніяк її не пошкодила.